В Україні набув чинності закон про компенсації за нерухомість, знищену в ході бойових дій. Українці, які позбулися житла або воно пошкоджено, зможуть подати відповідну заяву. Йдеться про квартири, приватні будинки, садові, дачні будинки, об'єкти незавершеного будівництва. Як буде працювати цей механізм по відшкодуванню, тлумачить правник Сумської міської ради Олег Чайченко. Перший крок для отримання компенсації – потрібно подати заяву, яку розгляне незалежна комісія. Прийнято рішення виконавчого комітету про створення комісії. Воно включає в собі голову, двох заступників і, там, якщо не помиляюсь, ще 12 членів комісії. Заяви подаються через ЦНАП, ну, заявники, або через Департамент соціального захисту. Ну, оскільки ще є також третій варіант – через нотаріусів, але нотаріус, я вважаю, що вони, скажімо, не завжди будуть, скажімо, нову тему для себе відкривати і, звичайно, буду всім рекомендувати звертатись до ЦНАПу. Оскільки в соцзахисті на Харківській 35 повинні створити опять нову службу, тобто формально закон передбачає, але реально було б все ж таки доцільніше звертатися до ЦНАПу. До заяви потрібно додати пакет документів, що підтверджує право власності на житло, а також фото об'єктів. Комісія зобов'язана розглянути заяву протягом 30 днів. Отримати компенсацію можна буде трьома способами. Це проведення ремонтних робіт по пошкодженому майну, по зруйнованому надається грошова виплата і житловий сертифікат. В даному випадку це фінансування придбання житла. Джерела формування фінансових ресурсів там різноманітне, починаючи державний бюджет, місцевий бюджет. Тобто місцевим бюджетам надається право створювати відповідні фонди на підставі програм. Потім джерела за рахунок держав-агресора, за рахунок іноземних фондів, міжнародних. Право на компенсацію є не у всіх мешканців України. Наприклад, якщо власник є іноземець, байдуже якої держави, то за цим законом лише громадяни України. Що також хотів би звернути увагу, що рішення комісії приймається за заяву і одразу вноситься до реєстру знищеного та пошкодженого майна. Тобто заява подається через ЦНАП, вона одразу вноситься до реєстру знищеного та пошкодженого майна, потім розглядається комісія, вже ітогове рішення про надання компенсації, воно також вноситься в реєстр. І тому не потрібно бути для отримання, скажімо, цього рішення звертатися безпосередньо до комісії. Крім того, якщо комісія приймає рішення про компенсацію фінансування у вигляді сертифікату, то також ми вносимо цю інформацію до реєстру, і людина може отримати цей сертифікат вже через ЦНАП, там, через реєстратор, який видає копію цього сертифікату. Питання іменно перерахування коштів безпосередньо за пошкоджене майно, на цей час, скажімо, ну, я з точки зору вирішення цього питання Кабінету міністрів, оскільки якщо буде виплачуватися коштами, то це здійснюється на підставі визначеної Кабінетом міністрів вартості 1 квадратного метру житла. Тобто, фактично, скажімо, роль комісії буде достатньо, скажімо, нескладна. Тобто є вартість 1 квадратного метра, є документи на право власності на житло, тобто ми проводимо арифметичну дію і також це рішення вноситься до реєстру. Але на цей час вартість 1 квадратного метра, наскільки мені відомо, не визначена, і тому із цього, скажімо, також потрібно виходити, що швидкої компенсації, ну, я не знаю, але в цей час, коли йде війна, ну, розраховувати навіть не потрібно, мабуть, не потрібно. Прийом заявок діятиме протягом всього воєнного стану та ще протягом 1 року після його скасування.